Якщо купці обирали зі своїх, то всерйоз і надовго. Вибори міського голови у Катеринославі проходили кожні 4 роки. Проте на цій посаді деякі затримувалися на десятки років. Іван Шевелєв, купець, теж першої гільдії, живший в Екатеринославі. Він проводив от ці перші вибори, і він же залишився городським головою. До кінця 19 століття Катеринославом правили виключно комерсанти. Першого дворянина у мерському кріслі Івана Яковлєва, який, до речі, очолював місто із 1885 по 1888, крамарство просто вижило. Проти очільника, який вимагав від підлеглих відповідального ставлення до роботи, застосували чорний піар. Статті, які замовили купці у місцевій пресі, для дворянина стали значним ударом. Іван Яковлєв подав у відставку. Його наступник, купець Кулабухов, виявився нелюбим до тодішнього міністра внутрішніх справ. У столиці його кандидатуру уперто не приймали, тоді як купці наполегливо обирали. Так відбувалося до тих пір, поки гласні не злякалися, що столичні начальники розгонять і їх, тому змусили Кулабухова відмовитися від посади. Криза катеринославського самоуправління скінчилася у 1889 році із обранням на пост міського голови Олександра Толстикова, останнього градоначальника із найкращого купецького складу. Його потомки, як з'ясувалося, корінні мешканці сучасного Дніпропетровська. Ми совершенно цього не знали. По времена 30-х годов, 20-х, це було просто рисковано говорити о том, що у тебе предки із купців. Тому все це скривалось. Одна із заслуг Олександра Толстикова – будівництво, а потім і утримання першого у Катеринославі комерційного училища. Зараз це будівля обласної ради. При Толстикові місто стрімко розвивалося, а бюджет виріс утричі. Утім, найяскравішою постаттю в історії Катеринослава став Іван Греков. За часи його правління із 1893 по 1901 населення міста збільшилось удвічі, розвивалась промисловість, провели водогін. З іменем Грекова пов'язують появу електрики і першого електричного трамвая. Іменно він заповнив огромну канаву, балку нинішньої Краснопостанчевської, засипав для того, щоб дати землю для тих, хто строївся і поселявся тут, в Екатеринославі. Перед Першою світовою війною лише 5% населення Катеринослава мали виборче право. Жінок серед гласних думи, тобто депутатів, і взагалі не було. Із 1936 року виборче право стало загальним, однак у тодішньому СРСРі на вибори висували одного узгодженого кандидата. Однак серед жінок з'явилися і перші депутатки. Платье ділове, чорне, в горошок. Отличительний елемент – це значок депутата районного совету. Ну і платье ритуальне. Многі глави місцевих органів самоуправління совміщали цю должність з главами ЗАГСу. Жінки-депутатки – своєрідний доказ рівних прав із чоловіками. Утім, вибори за часів СРСР увійшли в історію як безальтернативні. Це були вибори в условиях жорсткого ідеологічного контролю. У 44-му році піднімати місто із руїн високі партійні мужі доручили Миколі Гавриленку. На нього писали наклепи, звинувачували у всіх гріхах на засіданнях виконкому. Проте він довів, що з нього гарний керівник. До початку 50-х років у місті відновлено кількасот виробничих об'єктів, житлових будинків, відкрито нові дитсадочки. Почали будувати ГРЕС, Південмаш, завод пресів та зведення набережної. І саме Микола Гавриленко подарував місту перший тролейбус. Та чи пам'ятають дніпропетровці видатного очільника? Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що це за вулиця? Вот это вот название. Знаю, Гавриленко. Кто это такой, знаете? Нет, не знаю. Скажите, вы знаете название этой улицы? По-моему, Гавриленко. А знаете, кто такой Гавриленко? Бог его знает. У середині 60-х років естафету прийняв Євген Качаловський. Головна заслуга цього міського очільника – відкриття нового мосту. Найкультурнішим радянським мером вважається Іван Лях. Саме він відкрив літній театр у парку Шевченка, діораму «Битва за Дніпро» і новий цирк. Та останнім радянським головою Дніпропетровська і першим за часів незалежності був Валерій Пустовойтенко. Валерій Пустовойтенко, безусловно, прийняв городське управління в дуже складний період.
89-91 год. То есть фактически это была революция, это слом социально-экономической системы, ну, политической системы. Березановка – это моя родина. Я не понимаю, как люди живут, уехав в другий город или в другую страну. Він не соромиться називати себе хлопцем із околиць і з ностальгією в очах пригадує юність. Є верба, яка виросла за огородом тоді, от коли мама умерла. Вона жива, я прихожу, я спиною прикоснусь. Для мене Березановка – це... Это все. Івана Кулішенка вже охрестили мером-рекордсменом. Він очолював місто 15 років. Це йому випало керувати Дніпропетровськом під час помаранчевої революції та революції гідності. Його критикували за ліквідовані стихійні ринки, а за збудовані фонтани іронічно називали «Фонтан Фонтановичем». І лише 10 років потому дякують за найгарнішу набережну. У якості вже депутата Верховної Ради Іван Куліченко продовжує працювати на благо міста і зараз. А своєму наступникові радить лише одного. Визови завжди були, є і будуть. Вопрос в тому, як на них відповісти. От від цього буде залежати успішність роботи чоловіка, який возглавить місто.